справа в тому, що в мене немає дому. І за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. Я чекаю на своє Греммі, в мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі всоти, за дим свої бетонні соти, а дим ще ховатися, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі сотнями в танди зі своїми висотками, з третього, сьомого, герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Люди такі. Справа в тому, що в мене немає дому. Тепер я нічого нікому ніколи, тепер щось, з ким я ділю свою колу і більше. Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила б усіх, я не люблю будів. А люди такі всоти, за дим свої бетонні соти, а дим, що ховатися, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі сотнями в тандин зі своїми висотками, з третього, сьомого, герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Люди такі. Люди такі, люди такі.